Олександр Іванович говорить про роботу на посаді гуманітарного заступника і за останню роботу 5 років. Я, щоб вам час не забирати, просто трошки нагадаю про правильне рішення. Після закриття спортивного центру діти Олегщини відбудуть на вулицю. Після порізання криміналістів і Щебаневого заводу розвод добровольців футболістів. Не до нас не. Ми маємо те, що маємо. Я ж не говорю про ганьбу, яка називається антимайдан. Коли питали дітей на антимайдан, і жінок подавати, ховаючи за їхніми юбками. Який зміняє справу в районі, всі прекрасно бачимо, і на цьому зупинятися не буду, Олександр Станіславович. Дуже дякую. Я потім відповім. Якщо ще є? Ще є запитання? Ні. Станіславович, можете задати? Добре, звичайно, будь ласка. Шановні депутати, якщо говорити про нищення спорту, то я вважаю, що за останні роки було навпаки зроблено більше для того, щоб цей спорт розвивався. Було започатковано цілу низку нових турнірів, підтримано старі ініціативи, які існували, підтримано цілу низку футбольних команд, придбано спортивні форми, футбольні форми для хлопців, придбано м'ячі. Проведено цілий ряд заходів, скажімо, для того, щоб спорт в районі ожив. І дякуючи, скажімо, я думаю, що спільній діяльності підтримано і збережено по сьогоднішній день функціонування двох спортивних шкіл. Причому школи, які показують дійсно результати, школи, які готують сьогодні спортсменів. Я думаю, що вклад того, що нині збірна Донецького району в області посіла вперше в своїй історії друге місце з футболу. Значить, це теж оті хлопчики, які відвідували заняття в наших спортивних гуртках. Що стосується комбінату, ну скажімо, я не завідую виробничою сферою, я не можу відповідати за те, що там відбулося, тим більше, що районна рада попереднього скликання неодноразово розглядала це питання. І про спорт, скажімо, я вибачаюсь, там мову не йшла про те, що комбінат, якимось чином віднесений до чи інші проблеми комбінату до проблем спорту. Що стосується антимайдану, скажімо так, я не організовував ніяких поїздок на антимайдан. От, єдине, що коли відбулися події в лютому місяці, я дійсно був членом партії регіонів. Коли відбулися події в лютому в Києві, я написав заяву залишив цю партію. Я, скажімо, сьогодні абсолютно не підтримую тої позиції, яку зайняв колишній наш президент. Тому що це була антинародна, антилюдська позиція. Він, по суті, здав всіх людей, які його підтримували, які вірили в те, що можливий, скажімо, розвиток спираючись на ініціативи з регіонів. Нас всіх просто здали, вибачте. А якщо не здав президент, то ви б осталися в партії регіонів? Що? А якщо президент не здав, ви б осталися в партії регіонів? Якби, скажімо, була політика поступальна з розвитком, того президента. Ну, я вам хочу нагадати, що за останні 5 років в нашому районі, зокрема, було зроблено дуже багато стосовно ремонтів шкіл, обновлені котелі. Чому фінансово, скажімо, ця політика підтримувала розвиток нашого регіону? Чому ми на місцях повинні були в чому, скажімо, я розумію, що були моменти адміністративного дискусу. Так, це заслужили. Сказали, всі школи плачуть, ті, що ми попіднімали. Всі плачуть. Наші зробили, то наші голови сільських рад можуть підтвердити директора. А ви ще вводця не забили. Ваші обличчя плачуть. Ви такого вводця забили, що довго я треба тягнути. Ви дуже добре знаєте, як працювати. Помітьте, що тут сидячи ці депутати, голови сільських рад, розуміють, як ви працювали і де ви працювали. Хай скаже один чоловік, який вам задав це питання, де він працював. І що він може зробити?